маски ходить. Ти ж знаєш, що інфекцію розпространяє? 7-річний Павло прийшов на прийом до лікаря. Почуває себе не дуже хворим, але й не повністю здоровим. У тебя горло болит? Нет. Нет? А что, насморк? Ну, давай горлышко мне покажешь. Без палочки, да? Давай, пускай маску. Давай, говори, я записал. Молодец. Давай, все, закрывай рот, принимай масочку. Лікарі відзначають, кожного дня поступово збільшується кількість тих, хто звертається по допомогу вперше. Переважно це молодші та середні школярі. За последнюю неделю мы отмечаем рост заболевания ОРВИ среди детей. За вчерашний день у нас 90 человек детей подтвердили ОРВИ заболевания впервые. На одного пацієнта сімейний лікар повинен витрачати не більше 20 хвилин. За цей час Наталя Миколаївна оглядає Павла, заносить дані в електронну картку, призначає лікування. Хлопчик каже, що у другий день не ходить в школу, таких як він в класі, небагато. Несколько ще чоловік болить. Поспілкувавшись з лікарями і отримавши рекомендації, як лікуватися, Паша виходить до мами. Хворіє хлопець рідко, тому і в лікарні вони бувають нечасто. Ходил в школу так по утрам, немножко сопельки, а в основном после обеда нормально. Вже почався сплеск сезону ГРВІ. Зараз варто трохи більше себе берегти. Сезонне, але не треба забувати про носіння масок, про дистанцію, про провітрювання, дезінфікуючі засоби, вітаміни. З позитивних новин – суттєве зменшення кількості хворіючих пневмоніями. У вересні та жовтні бували дні, коли нових випадків фіксувалось по півсотні, зараз не більше 6. Така ситуація і серед дорослих, і серед дітей. Если раньше было волнообразное движение, то сейчас более-менее спокойно идет течение. Мы уже на протяжении 3 недель отмечаем. Да, есть заболевшие, но как-то острых вспышек каких-то нет. Ситуація контрольована, і якщо при перших ознаках захворюваності залишатися вдома, можна уникнути великої кількості інфікованих. Можливо, на початку наступного тижня і Павло вже сидитиме за своєю партою абсолютно здоровим і щасливим.